Всім привіт, з вами Станіслав, і сьогодні у нас такий невеличкий двобій, потасовка між двома графічними редакторами. Подивимось, хто з них крутіший. В лівому куті у нас Adobe Illustrator, а в правому куті у нас Affinity Designer. Ladies and gentlemen, let's get ready to rumble! Ну і перше, що взагалі ми робимо, це ми запускаємо програму, то 2 рази клікаємо на неї і чекаємо, поки вона запуститься. Як бачимо, Affinity запускається десь приблизно за 7 секунд. Далі ми клікаємо на Adobe Illustrator і чекаємо, поки він загрузиться. На комп'ютері більше нічого не запущено, щоб для чистоти експерименту, як бачимо, вже довше, воно вже довше. Все, запустився десь вдвічі довше. Давайте ще для експерименту запустимо їх обидва одразу, клік-клік, з невеликою різницею в кліків в секунду. Так, Affinity прийшов перший, і Illustrator прийшов другим до фінішу. Тож, ми розібрались, хто з цих двох графічних редакторів запускається швидше. І це виявився Affinity, він запускається десь приблизно за 7 секунд. Ви можете побачити це на тестах. І Adobe Illustrator запускається приблизно за вдвічі більше, тобто 14-16 секунд. Треба зауважити те, що під час запису воно запускається повільніше чомусь, ніж без запису. Ну, тому що комп'ютер навантажується бендікамом. Ще до того, як ми перейшли до порівняння цих двох програм, ще ми не дійшли до роботи, але вже на етапі відкривання будь-якого робочого файлу ми стикаємося з незручностями від ілюстратора. Про що я кажу? Наприклад, ось у нас файл в AI форматі, називається CAL. Як ми бачимо, він відображається, просто таким от пустим. Це Windows 10, це не Windows 11. Я чув, що у деяких людей на деяких системах це не так. Я тестую те, що у мене на системі, і розказую те, як у мене. Значить, Illustrator не створює прев'ю у папці. Так що і так само він цього не робить, навіть якщо ми будемо відкривати через вікно ілюстратора. Як бачите, ось наш CAL. Тобто, коли файлів багато, я не одразу його знаходжу. На противагу цьому Infinity Designer, тобто, бачите, це зірочка, я додав зірочку, і ми бачимо цю зірочку як в в'юпорті цього провіднику. Так ми бачимо і коли відкриваємо файл, ми бачимо зірочку і точно знаємо, що нам треба відкрити. Це дуже зручно. Тож, нас цікавить трансфер нашого робочого workflow з Adobe Illustrator в Affinity Designer і vice versa. Тобто ситуації можуть бути різні. Як ми бачимо, Illustrator не відкриває файли Affinity Designer, але ми можемо вибрати все і вставити все. Так що все зроблене в Affinity Designer з текстом, з товщиною лінії. Я не певен за стилі і за таке проче, але воно переноситься в Illustrator нормально. Давайте подивимось, чи переноситься нормально воно з Illustrator в Affinity. Так, з Illustrator в Affinity воно теж переноситься нормально. Так що це норм. Можна тепер все, що ми робили в Illustrator, перенести в Affinity, і все, що ми робили в Affinity, перенести в Illustrator, але це не наша мета. Наша мета – піти від Adobe. Ще один важливий момент, він чисто етично-технологічний. В порівнянні з продуктами Adobe, Affinity, як бачите, в диспетчері завдань висить тільки один процес. В той час, коли я запустив Illustrator і у мене висить десятки Adobe процесів, і так само завжди висить Creative Cloud, якого неможливо позбутися. Він поводить себе як malicious software,
Тобто, як би ви не видаляли Creative Cloud, він завжди встановлює себе обратно. Це спосіб, так сказати, захисту від піратства від Adobe. І я це розумію, але в той самий час я не хочу, щоб на моєму комп'ютері ранилось багато софта, який я не хочу, щоб він просто був в процесах. Тому що я не хочу, щоб якісь додатки були на моєму комп'ютері без мого відома, які не можна видалити. Це просто некрасиво з етичної сторони. Тому в цьому раунді також перевага на боці Affinity Designer. Стосовно цінової політики та моделі поширення цих двох програм, як ми бачимо, Affinity Designer 2 для Windows коштує $70 one-off payment, тобто ви придбали і він ваш на все життя, як в старі добрі часи. Бувають знижки там для студентів, я не знаю цих деталей, це не важливо. Розбираємо, от сира ціна, і що нам пропонує ілюстратор для українців $11 на місяць. Тобто за 7 місяців у вас закінчиться цей прайс і все. Тобто ви можете купити за $70 Affinity на все життя, або за $70 ілюстратор на 7 місяців. Так що в цій площині Affinity теж перемагає. Будь-який софт, в якому я маю намір працювати багато років поспіль, багато годин на день, я налаштовую під себе і раджу вам теж це робити. Як і Blender, так і Affinity, так і Adobe Illustrator можна налаштувати під себе. Так що першим ділом я завжди лізу в налаштування. Давайте подивимось, що нам пропонує. Я не знаю, де тут це знаходиться. Я 15 років користуюсь ілюстратором, тому я знаю хоткеї. В Affinity я їх не знаю. Тому зробіть мені скидку. І перше, куди я лізу завжди, це User Interface. Значить, Affinity пропонує нам наступні налаштування, доволі великі. У нас є контраст UI, стандартний та високий. Ми можемо яскравість обрати від майже чорного до light gray, кому як приємніше. Також у нас є UI style, тобто абсолютно білий, абсолютно темний. Я передаю перевагу чорному, бо він менше очі долбить. І так само тут у нас є колір чи монохроматичні іконки. Як ви бачите, можна зробити, щоб все було кольоровим, або моно. Ще тут є контраст тексту, brightness, це ми вже проходили. І тут купа розмірів, пікселів, тобто можна налаштувати все доволі гнучко під себе. Ілюстратор пропонує нам наступні налаштування. Це brightness user інтерфейса від темного до світлого. Колір бекграунда, де у нас канвас білий або сіренький, та розмір скейла. Тож Affinity пропонує нам значно більш гнучкі налаштування, і в цьому теж Affinity перемагає. І наступна цікава кнопка в налаштуваннях Affinity – це Shortcuts. І тут речі стають дуже цікавими, тому що це починає походити на Blender. Ми маємо load save, тобто ми можемо налаштувати Affinity хоткеї під себе. Декілька років тому у мене було намагання зробити такий лейаут, в двох словах скопіювати мої хоткеї з блендера, як, наприклад, видалити щось, це X, а не delete. Налаштувати Affinity як Blender. Зрозуміли, щоб коли ви перестрибаєте в різний софт, щоб ви натискали одні й ті самі клавіші і не треба було тупіть. Це дуже зручно.
І в багатьох речах в Affinity мені вдалося це зробити. Я пам'ятаю, що тут не все можна налаштувати, тобто є деякі клавіші, які не вдалося повторити в блендері. Можливо, вони оновили це, і, можливо, тепер можна. Але тут можна налаштувати купу клавіш під себе. Щоб ми розуміли, як це працює, тобто у нас є різні персони, дизайнер, піксель, експерт, і для кожного з цих розділів у нас є підрозділ, саброзділ. Тобто ми можемо, наприклад, вибрати файл, edit, тут всі клавіші пов'язані з edit, текст, всі клавіші пов'язані з текстом, alignment, Windows, Help, Tools, Blend Mode, Pen Tool. Тобто для кожного інструменту, який є в Affinity Designer, є майже повний функціонал цих тулів, які ми можемо підлаштувати під себе. Це дуже гнучко, дуже жорстко, дуже потужно. Якщо це все зробити і скачати, то у вас завжди буде підточений під вас тул. Це супер круто. Що у нас в ілюстраторі? В ілюстраторі у нас, на жаль, нема таких клавіш. Можна сприймати це як там, традицію і перевагу, що от у нас є клавіші, ми їх вивчили 150 років тому, і які вони є, такі ми і їх повторюємо, але, треба дивитись зі сторони. Насправді це відстойно, те, що ми не можемо замінити якийсь хоткей під себе, налаштувати програму, і це просто незручно. Да, ми це все знаємо і пам'ятаємо, як робити, але це не значить, що це правильно. Так що з цим наш ілюстратор знову проігрує Affinity. Вкладочка Performance. Тут ми можемо налаштувати наш Affinity Designer, скільки ресурсів ми йому дозволимо використовувати від нашого пека. Undo Limit задати. 1024 – це доволі багатий undo limit. Я помітив, коли працював, я затиснув Ctrl-Z, і воно летить і не зупиняється. Я такий, дивне відчуття, бо ми не усвідомлюємо це головою. Але тут можна його прям забабахати до 8000. Я думаю, це буде вантажити кеш, але 1000 – це супер багато. Також ми можемо тут обрати рендер, тобто що буде у нас рендерити, чи CPU, чи вбудована графіка, чи віддяшечка. Тут стояв Radeon, процесор. Я поставив відеокарту, подивимось, він мені пропонує рестарт, потім подивимось, як воно перформить. А що нам пропонує ілюстратор по налаштуванням перформанса? GPU Automate, тобто можна включити Animated Zoom. Без цього зуму воно буде шакаляче дьоргатись. Можна його повернути. Можна вимкнути, включити. Тут нам пропонують, нічого не пропонують, просто констатують, що у нас є. Тобто у нас є System Info, але можливості щось обрати нема. І все, в принципі. І History States, я так розумію, це Ctrl-Z кількість. Можу плутати, не пам'ятаю. Але тут 100 і 200. Так що і тут, Affinity перемагає. Тож, давайте пару секунд подивимось на перформанс. Тобто, як у нас воно все дергається. На відео може бути не так плавно, але у мене на екрані все дуже плавно і під час запису так само. Ось наш ілюстратор. Все нормально. Тобто, з підключеним графонієм ілюстратор це нормально робить. Раніше, з виключеним дуже погано робить. Значить, ось наш зум. Плавний, приємний по центру і таке враження, що він зумить туди, де в нас курсор, але без якихось зайвих рухів. І периметр, як бачите, він трошки розмивається, блюриться комфортно. В ілюстраторі, бачите, зум, він менш persistent, тобто він теж намагається до курсора, але крок стрибка кольосика значно вище, тому воно виглядає рвано і некомфортно. В Affinity навіть зумить комфортніше. Так що знову перевага. Продовжуємо наш двобій інтерфейсів, і зараз я покажу дику штуку для користувачів ілюстратора.
в Affinity знаходиться в View. Почнемо з Customize Toolbar. Відкривається ось таке меню. І ви можете весь цей верхній тулбар переміщати, як вам заманеться, додавати якісь штуки, які вам потрібно. Можете прибрати текст, додати текст. Тобто можна верхній тулбар налаштувати повністю під себе. Це дико. Так само можна кастомайзити тулси. Тобто відкривається таке віконечко, і ви можете всі інструменти, які тут є, пододавати, або змінити їх розташування, або прибрати, і номер колонок вибрати. Тобто це теж дико. Ілюстратор нам пропонує контекстне меню, статичне згори, і в Windows у нас є низка workspace'ів. Тобто Essentials – це Basic, де нема нічого. І я звик до Essentials Classic. У нас, принаймні, є тут якийсь контекст. Ми не можемо не перетягувати, не міняти, ні додавати звідси щось, не прибирати. Так само ця панель у нас теж статична, тож гнучкість налаштування знову Affinity перемагає. Let's go next. У нас піпеточний джеб. Наприклад, я впевнений, потрапляли в таку ситуацію, коли ви обираєте якийсь об'єкт і хочете поміняти його колір, наприклад, на колір ось цього тексту. Але замість того, щоб обрати color picker чи просто клікнуть, у нас оце вікно висить, і ми нічого не можемо з цим зробити. Все, що залишається, це відкрити ось цей колір, обрати його колір, чи якось через піпеточку отак робити. Affinity пропонує нам наступний move. Тобто ми відкриваємо колір, і це вікно, воно ніяк не блокує взаємодію нашу з об'єктами. Навпаки, він нам показує кольори різних об'єктів, і ми маємо доступ до інструментів і доступ до піпетки. Тобто, і отак от це зручно. Так що ще одна перемога. Отака затравочка протистояння Adobe Illustrator і Affinity дизайнера в стилі тун-тун-тун-тун-тун Сахура проти Крокоділо Бомбарділа. Я, на жаль, не знаю Affinity дизайнер так, як я знаю Illustrator. Тобто я в цій програмі тільки розбираюсь. З цікавинок те, що за останні 10 років змінився дуже цей процес входження в нову програму з чатом GPT. Він стає більш лінійний, тобто такий narrow path. Ви йдете тільки тією стежкою, яка вам потрібна. Тобто ви зараз там відкрили і ви питаєте чат GPT, як мені там покрутить щось, чи як мені там додати якусь сітку, чи де інструмент, який там тягне точку, і він тобі просто це каже. І тобі не треба вивчати всю програму, як я там 15 років тому вивчав Illustrator весь повністю досконально. Це велика перевага, значить, сучасних людей в тому, що ви можете так робити. І дайте знати, як вам цей формат таких от невеличких бійок. В ході своєї роботи і досвіду з цією програмою я стикаюсь багато з прикольними рішеннями, які просто зручні. І я їх хочу і можу порівнювати з тим самим досвідом в ілюстраторі і казати, що краще, що зручніше, що незручніше. В сьогоднішній такій потасовці невеличкій на тему інтерфейса і стартового перформансу Affinity вийшов переможцем. Тун-тун Affinity. Ось, так що ставте лайк, вподобайку цьому відео, підтримуйте канал копієчкою, як хочете, коментуйте. Всім спасибо, па-па.